Всім привітання! Мене звуть Світлана Волчик. Я працюю на факультеті радіофізики в лабораторії. Вуглі моя мара була популяризувати науку, займатися фізикою, астрономією. Зараз дочитую книжки про теорію струнів і хотіла б зробити лекцію про це. Але після подій 9 жнивня я просто сиділа вдома, не могла ні працювати, ні відпочивати, ні сконцентруватися, ні читати новини. Настільки була обурена той ситуацією, яка відбувається. І я почала шукати, чи є хтось у БДУ, хто представляє інтереси тих людей, менавіта народу, того обуреного. І я нікого не знайшла, я почала сама створити таку групу, я створила телеграм-чат, запросила туди своїх знайомих викладачів, потім своїх студентів почала запрошати. І ось покриху група розрослася до 100 чоловік. І я запросила людей на пікет, і коли тільки чекали ось початку пікета, ми вдвох стояли, і 15 хвилин нікого не було, і подавалося, що і ніхто і не прийде. І потім, коли почали приходити люди, це було настільки натхняльно, тому що це були і студенти, і викладачики різного зросту, молоді, і дорослі. І вони приходили з плакатами, з такими креативними, цікавими, смішними. І я просто побачила, що це є ось білоруси завтрашнього дня, це є та будущее, це ті люди, які беруть уже сьогодні на себе відповідальність, вони усвідомляють, що країну треба будувати разом, що процес непростий, але разом ми будемо це робити. І вони хочуть відповідних прав і поваги до себе, яких немає зараз з боку влади. І таким чином, я вірю, що ось менавіта організоване дзеянне, організація людей праз стачковий камітет – гэта магчымасць паказаць сваю пазіцыю і тыя ідэі, які аб'ядноўваюць людзей. Людзі хочуць, каб краіна была краінай даверу, каб людзей паважалі і каб выбары ў краіне былі чеснымі, каб выбар народа паважаўся. Мы мусім выбіраць як кіраўнікоў краіны, так і кіраўнікоў універсітэтаў. Дзякую за ўвагу, сябры. Сёння таксама мы распачынаем краудфандингавую кампанію на патрэбы стачкама. Падтрымлівайце. Больше для выпускнікоў гэта было паведамленне. Будзем працаваць далей.